програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Жителям Свиської громади рекомендували не відвідувати місця поховань. Виготовляють писанки з натуральних барвників, які рослини використовують. Коли освячуватимуть Пасхи у Шосткинській церкві ПЦУ. Жителі Свиської громади закликали утриматись від відвідувань кладовищ на Великодні свята. Про це повідомляє виконком Свиської селищної ради. Таке рішення ухвалили через загрозу російських обстрілів. У селі Землянка Березівської громади цього року використовують нову техніку виготовлення писанок. Замість штучних барвників там використовують натуральні, виготовлені з пелюстків тюльпанів, сушених чорнобривців та чорниці. Громадський історико-етнографічний музей Пелагеї Литвинової «Бартош», що у селі Землянка Березівської громади, вже 5 років вивчає місцеві традиції писанкарства, розповідає директорка закладу Оксана Анісімова. Після відкриття музею 2019 року ми стали цікавитись спадщиною, яку залишила нам Литвинова «Бартош», і прочитали про ремесло писанкарства і ткацтва, і стали його відроджувати, щоб наші діти, внуки вже вміли писати писанки і могли навчити своїх дітей також цьому давньому ремеслу. За словами жінки, у старі часи писанки у землянці виготовляли аж до поминального вівторка. Великий піст, середину Великого посту. Є там середохресна середа. От від середохресної середи і аж до Фоминого тижня пишуться писанки. Гарні писанкарки в землянці за середину посту могли заробити дуже непогані кошти до 10 рублів, як тоді, а за 10 рублів тоді можна було купити корову. Оксана Анісімова розповідає, що цього року музей почав вивчати натуральні барвники, які можна використовувати для виготовлення писанок. В цьому році ми пишемо писанки трохи по-іншому. Ми їх фарбуємо в натуральні рослинні барвники. Раніше люди так і робили. І от ми хочемо це відродити і показати, що рослини фарбують навіть краще, ніж синтетичні барвники. Але фарбування рослинами – тут свої нюанси. Тут їм трішки важче, тому що до кожної рослини треба свій підхід. І збирати її треба тільки в сонячну погоду. В дощову погоду вони мають слабіші властивості і слабіше фарбують. Ну, багато своїх секретів. У музеї довели, що звичайні рослини та квіти можуть стати чудовими барвниками для великодніх яєць. Тим паче саме так писанки виготовляли наші пращури. Якщо листками жовтих тюльпанів, то получиться світло-зелений колір, а листками червоних тюльпанів, то получиться темно-зелений колір. І також готувати відвар, там із своя технологія, свої секрети. Можна фарбувати сережками із берези, також зелений колір виходить. Розхідник, це такий похожий він на крапиву. В музеї ви, можливо, бачили, там у нас є. Потім чорнобривці дуже гарно фарбують. Чорнобривцями можна і сушеними. Сушені чорнобривці дають такий насичений жовтий колір. Чорниці фарбують фіолетовий колір. Настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці ПЦУ отець Сергій розповів, як цьогоріч освячуватимуть Пасхи у Шостці. Наближається світло свято Великодня. Як відбуватиметься святкова служба в церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної Церкви України в Шостці, розповів благочинний Шосткинського району отець Сергій. Ніч буде служба, але ж комендантська година з 11 до 5 служби, ну, церква буде закрита. О 5 ранку церква відкриється і служба буде. Освячення пасок відбуватиметься так, аби не наражати людей на небезпеку. А в суботу ввечері 17 години. Як повідомив отець Сергій, в неділю Пасхи у храмі Покрови Пресвятої Богородиці почнуть освячувати з 5 години ранку. Масового освячення пасок у центрі міста не буде, зауважив священнослужитель. У зв'язку з безпековою ситуацією від цього вирішили відмовитися.
Глухівський краєзнавчий музей знаходиться у старовинному приміщенні, де колись збирались дворяни. Дивіться цікаву історію приміщення закладу з архіву на межі. Ще 100 років тому тут збирались дворяни, а сьогодні проходять виставки та весільні церемонії. Глухові міський краєзнавчий музей розташований у приміщенні колишнього повітового дворянського зібрання. Цьому будинку понад 200 років, розповідає виконуюча обов'язки директора музею Ольга Онопрієнко. Міський краєзнавчий музей розташований в архітектурній будівлі місцевого значення колишнє дворянське зібрання. Воно побудоване в 1811 році на кошти дворянських родин Глухова. Якщо говорити про дворянське зібрання, то це і адміністративна установа, і це та будівля, де дворяни повіту проводили свій вільний час. Ну, можна було сказати, в цій залі, де ми зараз з вами стоїмо, вони мазурку танцювали. Будемо говорити так. Кочубеї, будемо говорити, таки досить відомий. Неплюєв теж відомий такий. Олександровичі відомі у нас меценати і той час, і дворянські родини той період. Вони були от тут якраз, займалися діяльністю дворян. Розумієте, вони тут збирались на свої, можна сказати, з'їзди, такі повітові, ну, повітові дворяни. Тут відбувалися збори, вони вирішували адміністративні, господарські питання, вони вирішували питання, скажімо, виборів от, гласних в губернське повітове дворянське зібрання. Оце це відбувалось у цьому будиночку. Після 1917 року приміщення використовувалось різними установами міста. Тут знаходилась міська рада, інститут луб'яних культур та, власне, краєзнавчий музей. Але будівля прийшла в аварійний стан і пустувала до 2002 року. Дякуючи Богові, скажімо так, і нашому колишньому меру міста Миколі Андрійовичу Деркачу, цей зал, цей будинок був відреставрований в 2002 році і була відкрита нова експозиція нашого міського краєзнавчого музею. На той період це була одна з найкращих експозицій, які були створені за період незалежності України. Музей активно приймав відвідувачів до 24 лютого минулого року, але після початку бойових дій неподалік міста експозицію вирішили розібрати. Нас нараховується близько, трошки більше 14 тисяч експонатів, із них 9 тисяч – це основного фонду. І якраз в першу неділю війни все це було у нас розібрано, спаковано і з експозиції перенесено у більш такі безпечні музейні приміщення. І у вас кордон за 5 кілометрів, і кожен через день чуєте вибухи, і траса Київ-Москва, де движуться незрозумілі танки, скажімо так, то краще все це зібрати, щоб воно було там, де потрібно. У випадку чого, щоб все це було швидко зібрано і евакуйовано. Олена Володимирівна розповідає ще про одну особливість музею. Вже понад 20 років саме в його стінах проходять весільні церемонії глухівчан. Можу сказати, що це вже давня традиція у нашому місті. Розпочалось після реставрації цього будинку із 2002 року. Справа в тому, що такого урочистого залу для весільних, для шлюбу весільних, на жаль, у нас в місті немає. І тоді за ініціативою було оце запропоновано цей красивий зал. І от фактично з 2002 року безперервно вже, рахуйте, скільки років у нас проходять урочисті весільні церемонії у міському краєзнавчому музеї.